Всім привіт, всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, йду я вже додому. Козлика я вже винесла, забрали. Ось, від лапки одного. Ну, а другий через 3 неділі заберуть. О. Так, щось таке діло. Так, зранку базар зробила. О. Ось такі-то справоньки, так що... Йдемо додомцю. Ось така у нас погода. Хмарно. Вітерець менший. Порівняно до того, що був. О, несла козенятку, дітки ще до школи. А можна погладити? Та можна, дівчата, хлопці, чого ж не можна? Та гладь. Не погладили. Пішли на автобус. Ось, а я віддала козлика та й додому. Слизько так, що аж. Ну, нічого, зараз прийду, буду палити, варити, їсти, готувати. Ну, а поки йду, відповім на ваші запитання. Так, коли винесете курчата в хлів, буду, в клітку. Ой, як тільки потепліє, так зразу. Вже дуже хочу їх той винести, бо їм вже там місця замало робиться. Бо вони ростуть, Богу дякувати, гарно. І їм вже місця робиться дуже мало. О, треба їх вже виносити. Але зимно ще. Думаю, вже завтра. Або позавтрі. Думаю, вже таки трошки потепліє. Ну, у нас ще на, нині і на завтра дощ, їх холодніше передають. Я вже думаю, позавтрі. Ось, винесу їх. Добуде вже нарешті. От. Бо гусятка тоді будуть в хаті. Ось, вони ще малі, від них проблем нема, вони сидять в ящику, вони нікуди не вискакують, трави нарвала, дала та й сидять. Ось так, щось таке діло. А курчат треба винести. Ну, ще тих 2 дні почекаю і тоді винесу. Вони вже більшечки. Ось, я думаю, їм вже так холодно не буде. Вони вже навіть одні других можуть гріти, на купі сидіти, їм вже буде тепло. От. Так, що ось такі-то справи. Так, що ще то я мала розказати. Чи кури мої несуться? Несуться кури, почали нестися, Богу дякувати. Ось, вже є яйця. Ось, і все хорошо. Аби так далі неслися, а не хуже, а лучше ще, то було б взагалі супер. Все було б. І було б яєць багато, і можна було б закривати і збирати. Далі вже ще трохи треба буде на паску збирати. О, щоб було що пекти, щоб було що готувати. Та й ото таке. От. Оце такі діла. Так, що ще у нас тут такого нового? Тут такого нового більше нема ніц у нас. Ось. Тут така травичка файна зелена, чи тут не мочарована, чи я нарвала б гусятам травички. Дивіться, яка файна. Ви бачите. Мочарована, але може я не провалюся? Така файна травичка. Ой, нарвати б гусятка. Дивіться, яка файна. Ой, тут тільки булькоче. Тут мочар. Ой-ой-ой, дивіться, яка файна трава. Ах, мої гусята будуть довольні. Кишеню наложу. Бо я торбинки не брала, не думала, що тут буде така травичка гарна. Ви бачите, яка красота. Ах, мої гусятка будуть їсти файно. Зелену травичку. О. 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 Знизу джерело б'є. Трава росте, вода. Тепліша росте? Те, б'є. І травичка росте. Бачите як. Так, щось таке то діло. Так. Чи я буду тримати козичку від тієї своєї, як її красуні, думаю, що буду. От,
Та й думаю, що буду, ну а там побачу. Поки місць, да. Ну а там побачу, скільки я запасу сіна. О, бо сіна треба козам запасти. О. О. Дивіться, в кишені травина була. Ой, концерт. Ну нічого, зате нарвала травички усяткам своїм. Зараз принесу і будуть вони смакувати. Зараз їм натну. Ох, вони люблять травичку. Так гарно їдять її, аж ну. Ось таке то діло. Ой. Чи несуться ваші гуси? Одна несеться, а дві не несеться. Та, що сиділа на яйцях, не несеться, бо вона випірила крила, то вона буде пізніше нестися. Але я не дуже страдаю, хай буде пізніше, тоді буде тепліше, вони будуть кращі. Ось. Та й ото таке. О. Так. А одна несеться. Є, там вже трохи яєць, вона нанесла. От, то її яйця. Якщо сяде індика, то дам індиці. Хай висиджує, якщо там що вилізе. Та й таке то. Ось такі то справи у нас. Бачите, така зелена травичка, де джерело б'є. Ну я туди не полізу, там дуже, дуже мочарована. Я там застрягну. Туди я не полізу. А то прийдеться ще трактора визивати, щоб мене витягнули. Жарти жартами, ну це факт. Зараз ще піду в садку, трошки насмикаю та їм. Їм на цілий день хватить. Ось. Та й такі то справи. Вітряно. Вітер зараз сильніший зривається. Туди йшла, не було такого вітру. А назад йду, сильніший йде. Ну нічого. То. Все нормально. Зараз треба буде взяти міндобриво, селітру, підсипати той садок, щоб трава росла, і попідсипати попід щепи. Взяти нітрофоски, трошки селітри і всіх підживити. О, під дощик. У нас на день далі дощик передають. Так що треба попідсипати. Хай йде в землю, хай наші деревця ростуть гарно. Я їх то гноївкою попідливала, бо там розказували, що ти в яму гною не дала, як садила. Не даю в яму гною. Мене так вчили, що не добре давати, бо дуже заводяться личинки хруща. І тоді все з'їдають. То я зараз не даю під дерева молоді гною. Лучше зверху поливаю гноївкою чи стьоками, як там хто знає, і підживляю трошки міндобривом, потім ще пізніше піділю тим, як його, попіл, трошки гноївки. Ось попіл має постояти кілька навіть днів, зо два, зо три дні. І тоді розводжу і підливаю дерева ще, щоб вони росли. Ось таке діло. О, я вже майже на вулиці. Та й таке то. Зараз прийду додомцю і ось, будемо працювати далі. А от коза чи пожену сьогодні чи ні, не знаю. Холодно таке, моє потім трошки потепліє. Козенята то хтять йти. О, та й хтять йти. А я не знаю, чи я піду, чи ні. Та й таке то. Ладненько, друзі. Всім всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Миру, спокою, затишку всім. І скорішої нам всім перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. При можливості, якщо у вас є така можливість,
не забудьте поширити моє відео. І хто ще не підписався, підписуйтесь, якщо вам цікаві мої відео. Задавайте питання, на які я з радістю відповім, якщо знаю на них відповідь. Це в нас сюди молоковоз приїжджає, бачите, буксував. Так, щось таке діло. Ладно, всім па-па. Всім до зустрічі.